Будь-які ідеї можна дати життя. У цьому впевнені активні тернополяни, які вже подали 25 власних проєктів до участі у громадському бюджеті 2019. Реалізувати власну ідею за гроші місцевого бюджету. Саме таку можливість надає ця програма. Набагато зараз більше проєктів поданих на великі проєкти. І, скажу, найбільше дуже чітка тенденція, що дуже багато проєктів – це по спортивних універсальних майданчиків. Тобто люди хочуть практично біля кожного будинку бачити універсальний спортивний майданчик, хочуть бачити дитячий комплекс, де можуть грати, бо який має бути огороджений спеціальною сіткою, має бути штучне покриття. Друга категорія – це дитячі майданчики, це малі проекти, які дуже активно подаються. Тобто це подаються для того, щоб облаштувати незвичайні майданчики, які ставлять традиційні, а вони хочуть вже більш якісь каруселі, хочуть облаштувати трошки цікавіші, інтерактивніші форми для занять. І третя категорія проектів – це медичні проекти. У нас є кілька медичних закладів, які подали проекти для придбання обладнання, для облаштування кабінету, наприклад, ерготерапії, для ремонту під'їзних шляхів до медичних закладів. Подати свій проект на громадський бюджет усі охочі можуть до 30 вересня. Відкрите голосування за кращі пропозиції відбудеться у листопаді. А загалом наш бюджет буде приблизно 11 мільйонів гривень на реалізацію в 2019 році. Буде з них реалізовано 70% проєктів, це великих. Тобто це ми орієнтуємося, якщо по 1,5 мільйона брати в середньому, це буде десь орієнтовно 6 великих проєктів реалізовано великих і орієнтовно 10-11 малих. Але знову ж таки, ця кількість коригується в залежності від кошторисів, тому що великий проєкт може бути не обов'язково на 1,450 мільйона. Є великі проєкти, які мають, наприклад, там 500 тисяч. Так? Тобто ми можемо тоді в рамках інших коштів, тобто до вичерпання обсягу бюджетних коштів, реалізовувати інші проєкти. Подати проект для втілення можна на сайті «Громадський бюджет Тернопіль» або ж в Центрі надання адміністративних послуг, що на вулиці Островського, 6.